NK запустила власне реаліті. Справа в тому, що саме тут я справжня. Цибульська відповіла на закиди дружини Дідія щодо схожості її сина з артистом. Зараз напишу, що Нестор мене від когось з фабрикантів. А Юрій Нікітін вперше прокоментував самопочуття Андрія Данилка. У нього там більш серйозні проблеми зі здоров'ям, чим це може показатися. Найактуальніші події зі світу шоу-бізнесу – далі. НК стала першою співачкою в українському шоу-бізнесі, яка зазіхнула на світове визнання. Своїми запальними хітами артистка вже підкорила Латинську Америку. І не приховує – претендує на Греммі. А тому не зупинилася на досягнутому, а запустила власне мексиканське реаліті. І ще був дуже важкий для мене цей рік. Я втратила батька, і взагалі ця пандемія, яка на всіх впливає. Робота і все якось, не знаю, накопичилося. І я вирішила, що це буде такою класною ідеєю поїхати, по-перше, дівчаткам, які теж потребують змін. Та як з'ясувалося, знімання опинилися під загрозою через самопочуття НК. Ребята, скільки живу на тим світі, ніколи в житті не було такого состояння. Просто потемніло в очах, участився пульс, не знаю, пунцові стали щоки. Наверное, просто накопилось, да, і событий було багато різних. Прямо з Нового року. Врешті Настя зібралася з силами і поставила перед фактом своїх подруг та маму. Вони вирушають до сонячної Мексики. Из-за того, что мы очень много все работали, и, честно говоря, мне кажется, что мы заслужили немножечко отдохнуть. А самое главное, нам нужно действительно перегрузиться. Я купила всем билеты в Мексику. А знімати дівчат поїхав оператор зіркового шляху Роман Кукулян. Так, я буду роздіватися, Ромчик. Я без тебе вже як-небудь в ванную схожу, помоюсь. Нове реаліті вже стартувало на YouTube-каналі NK минулого четверга. Настюш, спасибо тебе большое. Да, родненький, спасибо. Девки! Вы видите, наше приключение только начинается. Так что оставайтесь с нами. Welcome to the Girls Club. Нові випуски виходитимуть щовівторка та щочетверга о 10:00. До слова, зірковий шлях став ексклюзивним телевізійним партнером нового реаліті від NK. І тільки у нашій програмі ви будете першими дізнаватися усі подробиці пригод Насті, її мами та подруг на далеких мексиканських просторах. Мої глядачі і всі-всі-всі зможуть побачити, як ми перевтілюємося, як ми змінюємося, як в нас йде боротьба з нашими страхами, як ми перезавантажуємося. Я буду з вами максимально відвертою. Дивіться ексклюзивно «Дівчатки рулять реаліті в зірковому шляху». А тим часом в українському шоу-бізнесі новий скандал. Після виходу на одному з YouTube-каналів відвертого інтерв'ю з дружиною Дідія Славією, усі ЗМІ запідозрили розлад у родині. Хмизу у вогонь додав вислів жінки про схожість сина співачки Олі Цибульської з її чоловіком. І тільки у зірковому шляху Оля Цибульська вперше ексклюзивно прокоментувала припущення дружини свого зіркового кума. Нестор схожий на свого батька. І батько дуже щасливий. Дуже щасливий, що син схожий на батька. До того ж, як запевняє Оля, її та Дідя пов'язують лише робочі і дружні взаємини. Також раніше в інтерв'ю співачка зазначала, зі Славією вони не підтримують ніяких стосунків. І буцімто через небажання самої Славії. Стежками зіркового батька. 13-річний син фронтмена гурту «Воплі» від Оплясова разом зі знаменитим татусем Олегом Скрипкою випустив спільний кліп. Як з'ясувалося, попри юний вік, парубок вже давно і серйозно займається музикою. До того ж, у свої 13 Устим вже встиг опанувати кілька музичних інструментів, фах аранжувальника та активно розвиває свій блог на YouTube. А вже 12 квітня, у День українського скаута, відбудеться прем'єра кліпу, створеного разом із колективом «Воплі» від Оплясова на композицію «Ми ростем». Hey, hey, Україна, hey, hey, Україна,
до слова, поділився усними планами щодо майбутнього сольного альбому. Що ж, здається, український шоу-бізнес поповниться ще одним зірковим нащадком. А тим часом продюсер Юрій Нікітін після розпаду гурту «Не ангели» схоже зацікавився новим жіночим проєктом. До слова, продюсер ексклюзивно тільки журналістам зіркового шляху прокоментував справжні причини розпаду «Не ангелів». Вже скоро в ефірі. А поки до нього на курси прийшла нова учениця – молода виконавиця Уляна Ройс. Я став слідити за її творчеством, а от уже така, скажем, более плотное наше сотрудничество, оно началось, когда YouTube заблокировал новые видео Ульяны. Это очень крутая работа, очень профессиональная. И это меня, можно так сказать, достаточно возмутило. Нікітін вирішив підтримати юну та амбітну виконавицю. Адже кілька років тому його гурт «Казка» також опинився у схожій ситуації. Когда выходил клип «Палала», и, ну, это ужасная штука, конечно, когда ты все свои медиа-активности, силы мобилизируешь в день, в момент релиза, да, и... а релиза не происходит. Як розповіла сама Уляна Ройс, за офіційною версією її кліп на композицію «Мої правила» заблокували через надто сексуальний контент. На самом деле это максимально странная блокировка, потому что никакого даже намека на сексуальный контент и все, что там перечисляется в этом списке, этого совершенно нету в клипе. Врешті для українського YouTube кліп розблокували. Тож глядачі зіркового шляху вже можуть оцінити відео, бекстейдж якого у короткі терміни зібрав рекордну кількість переглядів у TikTok'у – понад 8 мільйонів. А сам кліп всього за тиждень після виходу вже має 1,5 мільйона переглядів на YouTube. Власне, за такими, як Уляна Ройс, каже Юрій Нікітін, майбутнє українського шоу-бізнесу. Адже вона є новаторкою у жанрі кей-поп в Україні. Это артист первого эшелона в очень ближайшем будущем. И то ее работоспособность и ее осознанность, с которым она подходит к каждому своему шагу, ну, я такое редко встречаю даже у больших артистов. Користуючись нагодою, запитали ми в Нікітіна і про плани щодо 30-річного творчого ювілею його іншої підопічної Вєрки Сердючки. Звісно, вони є. Ми готуємо новий кліп, новий трек і за ним ряд нових дуже серйозних проєктів, о яких я просто не можу говорити. Але сьогодні це год 30-ліття Вєрки Сердючки. Єдине, що можу сказати, він буде наповнен дуже яркими і знаковими проєктами Вєрки Сердючки. Також тільки журналістам зіркового шляху Нікітін обмовився ексклюзивною інформацією щодо самопочуття Андрія Данилка. Хочу сказати, що по сравнению з тими депресіями, які у нього були після 2007 року, це вже він знаходиться в прекрасній формі. Тому що дуже довгое время він зовсім не мог творити, генерити, нічого не мог зробити, виступати, нічого. Ну, у него там более серьезные проблемы со здоровьем, чем это может показаться. Там большая группа специалистов над этим трудится. Врачи не только из Украины, но и там из других стран европейских подключаются к этому процессу. А мы обещаем пильно стежити за усіма новинами зі світу зірок и про все розповідати вам першими. І завершуємо наш сьогоднішній репортаж сумними новинами. Чоловік королеви Великобританії Єлизавети ІІ, принц Філіп, пішов з життя. У червні цього року йому виповнилося б 100 років. Ще 16 лютого британські ЗМІ повідомили про госпіталізацію Філіпа, яка всупереч розповсюдженню чуток не була екстреною, а була здійснена в якості запобіжного заходу через погане самопочуття чоловіка королеви. Він уже проходив обстеження в тій же клініці у 2019 році. Цього ж разу 99-річний монарх затримався в лікарні на рекордно довгий термін, а 3 березня й взагалі переніс операцію на серці. Чоловіка не стало 9 квітня вранці. За повідомленням королеви, його високість мирно помер у Віндзорському замку. Принц Філіп та королева Єлизавета були у шлюбі 73 роки. Та народили 4 дітей, старший з яких
принц Чарльз, батько принців Вільяма та Гаррі. Недавно чиновниця Центральної виборчої комісії звільнилася з роботи через пост про вібратор. І ми задумалися, адже на цю тему в Україні не те, що чиновники, навіть розкуті зірки спілкуються не надто відкрито. І раптом виставляє пост, що вона придбала в секс-шопі якусь іграшку. Матінка, боже, ну трошки не туди занесло. Пані. Та мені здається, сьогодні це мені соромно взагалі. От ми й вирішили поцікавитись, чи є табу у соцмережах. Я б теж об этом написала, ну і що? Про що не варто писати в особистому блозі і що вам за це може прилетіти? Колись цю дівчину знали трохи більше 6 тисяч її користувачів. І ще колеги по роботі в Центральній виборчій комісії. Нині Анжелу Яременко знає вся країна. Про її історію розповіли всі новини, а все почалося з поста у блозі. Значить, на День Святого Валентина мені подарували вібратор. Люблю людей, які шарять в толкових подарунках. Вібратор супер наворочений. Треба перевірити, може він ще й бутери готує. Цей пост помічниця голови ЦВК написала в особистому блозі, який вела ще до того, як прийшла працювати в держструктуру. Я веду цей блог 6 років і я не скажу, що часто або там постійно я піднімала тему сексу, але загалом у мене завжди щось таке було. І завжди я старалася про це писати в якомусь гумористичному тоні. Я знаю, що ці теми, вони, можливо, допомагають людям іноді краще зрозуміти себе. Жінка розповідає, що рішення піти з роботи вона прийняла сама, коли побачила, скільки негативних коментарів зібрав її пост і скільки ЗМІ зробили із нього новин. Я одразу побачила, це була неділя, я одразу побачила цей пост, тому що в мене є моніторинг боти, відслідковуючи новини по профільні. Одразу надіслала це голові і сказала, що завтра я напишу заяву, тому що ну, всі знали, що я вже давно хотіла звільнитися. Я зрозуміла, що я просто не хочу піддавати ризику ні імідж ЦВК, ні імідж конкретної репутації конкретної людини. Хвилю хейту важко пережили тільки її батьки. Сама ж Анжела зізнається, вона лише у виграші, адже шанувальників її блогу значно побільшало, а пропозиції роботи посипались дощем. І каже, вона знову обрала держструктуру. Насправді тут дуже багато питань піднімається, що стосується чиновників і державної служби. Але зараз я б, мабуть, не хотіла це коментувати, тому що, можливо, моя майбутня робота буде з цим пов'язана. Ситуацію Анжели обговорювали всі. І зірки також. У неї класний пост, він дуже веселий, смішний був. Звільнили. Ну, ми знову ж таки говоримо про доречність, так? Ну, тобто має право людина, яка, наприклад, посідає, ну, яка, наприклад, є президентом нашої країни, теоретично, написати такий пост. Я думаю, що всі б сказали, та ну, ви що? А якби такий пост написав, не знаю, наприклад, написала Травісті Діо Монро, всі б сказали, ну, да, ну, це Травісті Діо Монро. Знаєте, це така двояка ситуація. Звісно, я дуже за свободу слова. Але в той же час я розумію, що людина при посаді, вона все одно, в неї якийсь є певний так конгломерат, чи який вона несе. Пост про секс-игрушки, по-моєму, ще навіть весело. Я не знаю, чому там не понравилось, я б теж об этом написала, ну і що? І багато хто задумався, наскільки ми вільні, аби не приховувати нічого в соцмережах. От, приміром, Жан Гріцфельд сам зізнається, він в інстаграмі дуже відвертий. Настільки, що це не подобається його мамі. Кожного разу мені мама дзвонить і каже, удали, видали цю фотку. І я такий, ну мама, ну я вже дорослий, можна я сам буду вирішувати. Ну, мою подругу побачить. Та все ж іноді Жан змушений слухатися свою маму. Каже, це корисно для активності в соцмережах. Але я все одно намагаюсь дозувати, тому що коли це інколи, це не постійно, так, тому що всі звикають до всього. А так хоп, активність трошки впала у аккаунту, хоп, і знову все добре. Добре знають, про що розповідати своїм шанувальникам і подружжя танцівників Олександр Стоянов і Катерина Кухар. Наші соціальні сіті – це іскусство, це сім'я, це віддих, це спорт, правильне питання. Для мене важливо своїм підписчикам приносити щось цікаве, розвиваюче,
Да, я могу какие-то поделиться каким-то смешным анекдотом, чтобы поднять настроение, поделиться какой-то смешной, забавной картинкой. Одначе є те, чого ви ніколи не побачите в блозі Катерини – інстапоз і світлин в дусі блогерів. Для мене табу – це, мабуть, модельне позірування, бутафорні речі. Я ділюся своїми підписчиками своєю життю, своїми лайфхаками, своєю роботою. Так як у нас в підписчиках починається з возрасту, я думаю, що років 6-7, то, в принципі, все, що їм нежелательно бачити в цьому возрасті, це все табу в наших соціальних сетях. Я думаю, так. Тому що перечислять дуже довго, на самом деле. Ольга Сумська зізналася, від інтимних зізнань в соцмережах її застерігає Роксолана. Ну, особисто я для своїх прихильників така благородна Роксолана. Як кажуть, ви така правильна. Я хочу сказати, що я така, в принципі, і є. От, я можу зіграти, скажімо, якесь стерво з бурхливим характером і непередбачуваним абсолютно вчинками якимись божевільними. Ну, я собі можу це дозволити тільки в кіно або в театрі. А потім розповіла нашим журналістам по секрету. Їй самій дарували такі подарунки, як Анжелі Єременко. До речі, мені теж дарували такі подаруночки, як ви кажете, пікантні. Я потім їх передарювала, тому що коли є справжній чоловік, для чого нам якісь іграшки? А ось співачка Таяна ставиться до соцмереж узагалі досить скептично. У її блозі ви не побачите задушевних зізнань, а все тому, що... Це утопія, це відвернення людини від реального життя, це віртуальне життя, в якому людина віддає дуже багато енергії, відводять для того, щоб людина була несвідома, була залежною і була, скажімо так, відомою, щоб нею могли управляти. Тобто таке стадо баранів. Не поділяє такого підходу до соцмереж відома блогерка Анна Алхім. Її головне табу – неправда, тому в її блозі є все – і гулянки, і похмілля. Ну, на той момент житті моєї, мені більше є чого було показати. У мене життя була заповнена іменно гулянками, похмільям, клубами. І, я цього не стидилась, воно було, це опит, я нічого не жалію. І це я і показувала, мені було весело. Немає ніяких заборонених тем і у Геннадія Вітера. Але у нього на те особливі причини. Так він шукає серед своїх підписників боязких і лицемірних. Например, совсем недавно открывал тему по поводу группового секса, потом по поводу обмена партнерами. Включите фантазию и врубитесь. Пиар это. Я вас достаю таким образом, я вас провоцирую таким образом. Включайтесь. На самом деле люди, которые говорят, не-не-не, никогда в жизни я это вахва, это еще те извращенцы, поверьте мне, на самом деле. А ось Михайло Михайлович Поплавський стверджує, Анжелу Єременко не розуміє, бо кожен блогер має знати, до чого готова його аудиторія. Я навіть не чув цього. І взагалі навіть для мене це дико звучить. Ну, це для мене, ну, я все. Філософія життя зовсім інше вимагає. Не потрібно все говорити, що ти робиш, що ти думаєш і так далі. Тут потрібно думати за контент, за своїх слухачів, за своїх підписчиків, за те, що, як сприймуть твої підписчики, як Україна сприйме. З огляду на те, скільки користувачів підписано на Михмиха у Тіктоці, він таки знає, про що говорить. Не розуміє скандальну блогерку і співак Олег Винник. Каже, час важкий, не варто писати пости про вібратори. Та мені здається, сьогодні це мені соромно взагалі. Сьогодні є інша справа. Давайте запитаємо пенсіонерів краще, у них є за що їсти. Ми страждаємо з собою, переймаємось, самозакохуємось, страждаємо якимось егом, знаходимо якісь речі, не можемо всидіти на місці, а можливо подумати про глобальність. Єдине, що лишається додати, ми запитали в Анжели, чи є у неї теми, про які вона ніколи не писатиме в особистому блозі. І майже були впевнені, ця смілива жінка уже ні про що не боятиметься розповісти. Але виявилось... З часом я зрозуміла, що
якого суті моя дитина виросла, і у мене навіть немає вже такого необмеженого права писати якісь речі з її життя, і я її дуже поважаю. Тому, якщо це стосується моїх близьких або якихось їхніх таємниць, ні. Бачите, у кожного своє розуміння табу. Комусь розповісти щось інтимне значно простіше, ніж душевні одкровення. Іншим, навпаки, простіше вести за душевні розмови, а ось на тему сексу не скажуть ні слова. Та хоч говоріть, хоч мовчіть, все одно знайдуться ті, хто вас засудить. Тож дослухайтесь тільки до себе і не помилитесь. Ой, я такі матюкаючі. Чи матюки використовуєте в повсякденному житті? Якісь питання? Це невід'ємна частина мого життя, на жаль. Ми свого роду вихователі. І на нас дивляться, рівняються, тому цього не можна робити. Ми не просто поділили знаменитостей на два табори, а звернулися до психолога, філолога та експерта з етикету, аби з'ясувати, чи варто взагалі лихословити у культурному середовищі. І за яких умов. Звідки ж взялися всі ті матюки, які так влучно підсилюють емоції українців? Тут, мабуть, слід почати з того, що існує дві думки фахівців. Одні вважають, що ця лексика суто запозичена і що в Україні ніколи нічого подібного не було. Інші вважають, що ця лексика питомо українська, тому що подібні слова є в усіх слов'янських мовах. Єдине застереження, що ці слова не використовувались у нас саме як лайк. Раніше вони були для називання там певних частин тіла чи ще чогось. Ось, але згодом під впливом російської вони запозичились саме як нецензурна лексика. Звідки б не з'явилися в нашій мові лайливі слова, серед зірок вони досить широко вживані. Так не приховує, що ой як полюбляє зайвий раз смачно загнути матюка телеведуча та ютюб-блогерка Маша Єфросініна. Та що Єфросініна, коли навіть головна шоу-бізнесова експертка з етикету Ольга Фреймут також не приховує, часом без нецензурної лексики ані туди, ані сюди. Коли треба чітко висловити думку, донести її, коли гнів переповнює, тоді це матюк на букву «Б». Роблю це бажано, коли ніхто не чує, іноді краще матюкатися, ніж бути підступною людиною. Ну а далі плеяда матюкливих знаменитостей і взагалі вражає. Матюки, чи це допустимо у вас в родині? Чи буває в тебе, коли в роботі от не можеш без матершиного солодкого словечка? Буває, звісно. Ну іноді... неможливо інакше свою емоцію передати. Каюсь. Майже не лихословить удома і співачка Аліна Гросу. При батьках максимально, що я можу сказати, капець. Утім, трапляються в житті Аліни ситуації, коли без матюка ну просто ніяк. Я дуже спокійна насправді, я дуже вмію себе стримувати, посміхатися, коли вже сил немає. В мене дуже швидко з'являється друге-третє дихання. Але буває той момент, коли вже це не просто капець. І тоді звучить то саме слово. Соромиться, але продовжує матюкатися на людях і близький друг Гросу – співак Віталій Козловський. Це невід'ємна частина мого життя, на жаль. І мені за це дуже соромно, коли я чую себе зі сторони, особливо там десь хтось мене міг там зазняти. Я чую, як я вголос кажу якесь негарне слово, мені стає дуже соромно, адже мені це не пасує. Я це розумію, мені не пасує. Але серед друзів можна розслабитися і... Та що там Віталік, коли он і серед старшого естрадного покоління затятих матюкальщиків хоч греблю гати? Дуже часто. Бо не можу вже стриматися. Я розумію, що може це є неправильно, але з цим виходить все, що ти хотів казати п'ятьма словами, то одним словом сказав, і все. Буває, звісно, а як же? А от теле- та радіоведучий і блогер Слава Дьомін у своїх лайливих словах нічого поганого не бачить. До матюків ставляться нормально, адекватно. Ми всі використовуємо матюки. Більшість, 80% з нас матюкається або хоча б раз в житті матюкалися. Якщо у компаніях своєму 10-річному синові Дьомін також дозволяє використовувати нецензурну лексику, то є особливі випадки, де лайка для телеведучого неприпустима. Мені важливо от що. Щоб ти не матюкався при дорослих людях, тому що це некрасиво. А щоб ти
не писали ці, ну, типу, матюками якісь повідомлення, це також некрасиво. Та що казати про дітей, коли, здавалося б, ідеальні виконавиці нашої сцени також не обходяться без гарячого слівця. Я не дуже матюклива, але в мене є кілька улюблених. Кілька улюблених є. Може, навіть один. За кермом. Куди ж без цього? Ну і коли інакше, не можна сказати. От. І коли дуже весело. Щоправда, для чоловіка співачки Юлії Саніної лайка з її вуст категорично неприйнятна. Вал не дуже любить, коли я матюкаюся. Він каже, що мені це не личить. Тому я роблю це зрідка. Відучає себе від матюків і детектив гіпершоу «Маска» Дідзьо. Вважаю, що колись то всі попробують, всі трошки заматюкаються, але треба вчитися розмовляти без них. Це вже вище мистецтво, бо заматюкатися всі можуть, а от не матюкатися – це вже мистецтво. Це вже треба трошки щось попробувати жити. От треба щось гарно вдітися, гарно з'їсти, поїхати за кордон, подивитися, як себе люди поводять. І ми так само хочемо до того, до кращого життя. Матюкатися всі зможуть. Я матюкався – ого-го. Ну, а я слухаю учебного вихованого кума і матюкаюся зовсім. Я тобі зараз дам. Намагається не вживати лайливих слів і головний вусень українського шоу-бізнесу Павло Зібров. Безумовно, ні, матюки не можна. Ми все-таки артисти, народні артисти. Ми свого роду вихователі. І на нас дивляться, рівняються, тому цього не можна робити. Тому що якщо йому можна, то нам тим паче можна. Василю, Петі, там, Ганні Іванні, да? Тому з цим дуже і дуже обережно. Хоча іноді таке слово матершини добиває краще, ніж «Ой, вибачте, а можна, щоб ви от відійшли, тому що, будь ласка, не проходить». А мать-перемать зразу дійшло і відійшов. І справді, експерт з етикету зазначає, у публічних місцях будь-які матюки неприпустимі. Звісно, що якщо ми говоримо з вами про нецензурну лексику або агресивні якісь слова, вони завжди будуть використані проти іміджу публічної людини. Тому публічна людина завжди повинна розуміти, що вона впливає на інших людей. Та якщо ви вже встигли подумати, що нема в українському шоу-бізнесі зірок, які без міцного матюка не уявляють свого життя, ми тут вас готові здивувати. Бо молоде покоління наших зірочок не тільки не лихословить, а й виступає категорично проти використання будь-якої лайки у публічному просторі і не тільки. Я действительно против, потому что мне неприятно слушать от кого-то, да, поэтому если вы не умеете фильтровать свою речь, то не разговаривайте. От і молода співачка Джері Хейл каже, добре знається на матюкливих словах різних країн. Але не вживаю їх тому, що мене так виховали, і я чесно не знаю, чи дійсно, ну от панує ж думка, що матюки вони несуть такий сильний енергетичний заряд, що там б'ють поле і так далі, якщо в це вірити. В будь-якому разі я обираю не вживати їх. Не схвалює використання лайки у своєму колі спілкування і співачка Ірина Федишин. Якщо ти чуєш, там, що люди говорять такі слова, ну, трошки так неприємно такі слухати, тому що все ж таки культурні люди, треба словниковий запас збільшувати і шукати слова якісь цікавіші, культурніші. Психологи ж лайливі слова називають не інакше, як поганою звичкою, яка викликає залежність, і радять викорінювати їх зі свого мовного арсеналу. Я помічаю, що чим нижчий мій рівень спілкування, чим я швидше скорочую думку до якихось таких простих речень, чим більше в моєму оточенні люди вживають некрасиві слова, тим швидше це стає нормою для мене. Тому я навіть в своєму оточенню роблю зауваження, я говорю постійно про те, що я спікер, я вас зараз на слухаюсь, і потім буду це говорити в ефірах. І тому це норма по можливості, навіть якщо я не можу зробити людині зауваження, і вона говорить якесь слово паразит, чи неприємне слово, чи некрасиве, я сама собі в голові повторюю, як би я це сказала. Тобто от там людина каже, ну він тупий, я думаю, він повільний. Так? Ну, я для себе це заміняю для того, щоб не звикати користуватись цими словами. Тож читайте гарні книжки та збагачуйте свій словниковий запас, щоб всі довкола захоплювалися радше рівнем вашого інтелекту. Здається, ще нещодавно вона була зовсім маленькою дівчинкою, а вже зараз – доросла, самостійна і успішна студентка акторського факультету відомого вишу. Сьогодні у зірковому шляху
Розкажемо про доньку Ольги Сумської та Віталія Борисюка – Анну. Як їй довелося виживати серед однолітків зі своїм відомим прізвищем? Мене уничтожали як і фізично, так і словесно. Чи знала Ольга Сумська, як цькували її дитину у школі? Я була шокована. Наскільки складно було дівчині наважитися вступати на акторський, щоб продовжити родинну справу? Я сама їм нав'язувала цю мисль, що я боюсь вас підвести. А ще про першу роль у кіно і чому Ані досі за неї соромно. А також про стосунки зі старшою сестрою Антоніною Паперною. Не пропустіть! Ані Борисюк, 19 років. Вона навчається на другому курсі акторського факультету Національного університету імені Карпенка Карого. Там, де колись вчилася і її зіркова мама. Це наша альма-матер, там, де навчалася вся наша акторська династія, якій вже, до речі, більше 150 років. Але чи легко Ані далося рішення продовжити знану акторську династію? Дівчина зізналася, після закінчення школи була наче пошматована. А все через дуже непрості стосунки зі своїми однокласниками. Мене уничтожали як і фізично, так і словесно. І тому я вже не знала, просто за яке живе місце зацепитися. Більше, звісно, дівчатки цеплялись. Просто кожен раз у нас мінявся состав класу, і чому-то всі ребята, як будто їх підговорили, просто набрасувались на мене. І також вчителя, на самом деле, вони підхватували весь этот общий прикол, стёб надо мною. Но були случаи, когда і за волосы дергали на глазах у всіх вчителей. Я просто убегла в туалет со слезами. Никак. Они когда мама приходила в школу, допустим, там в родительский фонд что-то вложить нужно было, то все строили, естественно, глазки. Вот мы с вашим ребенком обращаемся так же, как и со всеми. Мы не проявляем никакой агрессии. А когда я оставалась совершенно одна, то происходило все совершенно по-другому. Про все це Аня розповіла батькам уже після випуску. Каже, не хотіла, аби вони втручалися, і вирішила, що має пройти через все сама. Я була шокована. Каже, доця, а чого ти мені раніше про це не розповіла? Мені дуже прикро це чути, як мамі. Стан депресії, нервовий стан, який я інколи помічала в дитині, я думала тоді, за рахунок чого? Ну, можливо, я не так часто приділяю увагу. Можливо, все ж таки треба більше бути з дитиною, спілкуватися з нею. Або, принаймні, знати її коло спілкування, її однолітків. Це дуже важливо, до речі, от хто є друзями твоєї дитини. До речі, пані Ольга ділиться спогадами. Їй в школі теж було не солодко. Діставалося, зокрема, і через відоме прізвище. Я була тоді просто, знаєте, гидким каченям, у мене були окуляри. Я їх завжди приховала, знімала. Називали батіска в чотири глази, і донька народних артистів. Та що там ти, Сумська, що ти там нам? Розкажи нам отут. Боже, я тільки пригадувала, що я тільки витримувала в школі. Тобто мені теж діставалося, повірте. Можливо, якби Аня розповіла про свої проблеми найрідніше, вони б разом знайшли вихід. Утім, дівчина знайшла для себе й плюси у всій цій історії. Каже, шкільний булінг не стільки її загартував, скільки дав поштовх розвиватися далі. В те, що Ані вдалося вступити на акторський, вона не вірить і досі. Зізнається, було обмаль часу на підготовку. До того ж, давалися в знаки хвилювання і комплекси, навіяні раніше оточуючими. Я дуже сильно хвилювалася, просто не знала, як зібратися, і взагалі не могла рассчитывать на себе, на свої сили. І тоді мама була в від'їзді, а ми созванювалися з нею, і вона мені показувала упражнення по відеозв'язі, ми присідали вместе, настраювалися, розучували текст. Мама как-то вона мене чим-то зарядила і дала такий мощний толчок. Та не кваптеся б думати, що все-таки не обійшлося без відомого батьківського прізвища. Для майстра курсу, зізнається Аня, всі студенти рівні. І спочатку їй чи не найбільше було складно. Майже щодня дівчину переслідувало бажання все покинути. Тому що я якесь час, як і остальні, не справлялась просто з таким кількістю завдань, у мене кончались ідеї, або ж, якщо з'являлися, то їх підхватував хтось другий. І
какой-то момент хотелось реально это все бросить и уйти там в освоясь, там бегать по кастингам, как бы навязывать себе киношником, работать. Але бігати по кастингах теж завдання нелегке. І про це Аня знає із власного досвіду. Поки що дівчина знялася в кількох епізодичних ролях. Перша з них стала для неї справжнім випробуванням. Прихожу на площадку, і я розумію, що у мене просто все перемішалось в голові. У меня просто все так ходуном ходит, я вообще не знаю, вот, куда мне себя пристроить. Вижу, значит, надевают на меня костюм медсестры, коротенький халатик. Вызывают меня на площадку, как бы уже снимать сцену. Стоят опытные актеры, как бы главный состав. Я сажусь, я понимаю, что у меня просто вот из-под халата все видно, я стараюсь как-то это чем-то прикрыть какой-то папочкой. Я понимаю, что я просто сейчас у меня слезы начнут наворачиваться от стыда. И все вылетает, все меняется местами, меня постоянно поправляют. И как-то все это с 10-го, наверное, дубля только получилось. Але вийшло. І тут треба віддати належне Ані, що вона не покинула, не втекла з майданчика, а дійшла до кінця. І зараз продовжує працювати над собою, боротися з комплексами і відкривати свої здібності. Можливо, тут спрацювало мамине виховання? Бути сильною, впевненою і вірити в себе за будь-яких обставин. Так Ольга Сумська виховувала обох своїх доньок. Однак виросли вони з абсолютно різними характерами. От я зараз так ловлю себе на думці, що мої діти схожі на моїх чоловіків і онуки – теж зовсім не схожі на мене. Гануся має свою харизму, це прекрасно. Вона доволі самокритична. Я завжди їй кажу більше вірити в себе, і аби вона змогла підняти самооцінку. А от як Аня може охарактеризувати Тоню? Тоня дуже приземлена. Вона реаліст. Вона от чоловік, який завжди скаже дуже метко, так іскрометно. Вот всегда хочется к ней прислушаться. Иногда я могу ее бояться, ее даже вот присутствие, вот, не знаю, какая-то у нее такая энергетика. А так это очень-очень чуткий, заботливый человек, который может просто оставить все и прийти к тебе к распростертыми объятиями. Нехай сестер розділяють кілометри, вони все одно залишаються близькими. Адже такими були с дитинства. Ну, в детстве просто в силу того, что мы жили в одной комнате и делили ее какое-то время, то, в принципе, я опять же, жизни без нее тоже не представляла. То есть для меня это была как вторая мама, она меня взращивала, она меня кормила, она меня воспитывала. Аня зізнається, частенько сумувала за мамою і татом, коли ті були на гастролях. А от чи стали вони частіше бачитися зараз? Акторське життя дуже складне. Адже відсутність удома – це майже норма для успішного артиста. І для початківця також. Навчання в Ані забирає багато часу. Живучи з батьками, вона може по кілька днів їх не бачити. Хотілося б більше часу з ними проводити. Ну, я розумію, що вони заробляють на життя. Все заробляють для того, щоб нам було комфортно все вместе уживатися в одній квартирі. Але Аня вже розмірковує над самостійним життям і хоче налагодити не тільки професійну, а й особисту сферу. Я дуже требовательна в цьому плані. Я дуже боюсь, що не зможе оправдати моїх очікувань. Але я розумію, що ми всі не ідеальні, як би, і я не 100-доларова купюра, щоб всім подобається. Чи готова зіркова мама відпускати доню у самостійне плавання? Ну, а як же? А як же? Хіба що дуже далеко я б не готова її відпускати, як старшу. Тут вже, я перепрошую, хотілося, щоб все ж таки вона працювала тут і виборювала своє місце під сонцем. От, і просто, щоб фортуна була до неї прихильною. Ми теж щиро бажаємо цього Ані.